Вітаю вас, шановні глядачі, в грі Stellaris, де ми потихеньку розвиваємо свою космічну державу з нашої неньки землі. Сьогодні я хочу, знаєте, чим позайматися? В минулій серії ми знайшли прибульців. До них відправили ми дипломата, і я зробив так, щоб вони там агентну мережу почали в них робити. На всяк випадок, якщо вони будуть ворожі, щоб можна було з ними щось зробити. І зараз я хочу, оце бачите, 3 кораблики, я хочу збільшити флот. Я думаю, 3 кораблики це дуже замало. І написано, що військова міць всього в них 170. Треба хоча б максимально зробити 20, скільки мені доступно, і потім вже їх потихеньку покращувати. Тому зараз, в першу чергу, йдемо ось сюди. На станцію, далі йдемо в корабельню і замовляємо, скільки в мене наразі сплавів. В мене наразі 1300 сплавів. Ну, я там ще можу на ринку трохи поміняти. Так? Да, можу ще поміняти. Енергокредити на ці, ну, можна спробувати. Ну, а скільки енергокредиту зберігається? В кількості 50 тисяч. Давай будемо відштовхуватися від того, що в мене наразі є. І якщо треба буде, тоді вже буду на внутрішньому ринку потихеньку все це обмінювати. Так, тоді замовляємо. 1, 2. Це 5 у нас буде таких корветів. Я поки не займався їми, тому я навіть не знаю, наскільки вони там потужні або не потужні. Написано, що шкоди завдають 78. Наскільки це добре, я не знаю. Маневреність 60%. Щити 150, броня 100. Там можна їх налаштувати. Ось тут в управління флотом створити новеньке. Ну то вже буду потім займатися. 5. Давай 10 нехай буде. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки виходить? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Все вірно, 10 буде. І залишається в нас сплавів 667. Все. Тоді зараз вони трохи відбудуються. На всяк випадок, якщо буде сутичка, щоб ми могли хоч якийсь супротив робити. Вони наразі знаходяться ось тут. Відносини в нас ніякі наразі. Але вони, якби рептилії це по-перше, і по-друге, вони нам закрили кордони. У мене теж закриті кордони наразі. Ну, подивимося, як воно. Може по політичному буде набагато краще. А може в аномаліях я знайду щось таке, що ого-го, і буде там всіх прибивати, і всі мені будуть поклонятися. Бог його знає, що може тут статися. Що ж, поїхали потихеньку. Ще я хочу, дивіться, що зробити. Ось ця система з 3 зірками, Берра. Я хочу її зараз швиденько забрати до себе. Яка ж краса просто. На жаль, тут немає ніяких планет, щоб можна було на них оселитися, ну то вже таке. І я тоді вже казав в минулій серії, що можна зробити так. Тобто захоплюємо ось цю, ну як захоплюємо, колонізуємо ось цю систему, тому що ми потім колонізуємо ось цю систему. Оці 2 системи залишаємо на всяк випадок, тому що тут виходить, я думаю, без варп-двигуна все одно вони дістатися не зможуть. У мене наразі такого немає, я там почитав, що можна, коротше, стрибати ще далі через зірки. Тобто не по ось цим шляхам, а якщо захотілось, звідси сюди стрибну, або там далі. Ще є, тут є чорні дири, через котрі можна теж стрибати, але я не знаю, як це там все робиться. Коротше, треба буде порозбиратися. Часові розриви є, можна знайти. Ще стародавні, оце, що ми як вони називаються? Предтечі. В них теж щось там цікаве є. Коротше, цікавості багато. Будемо над цим працювати. Зараз вивчаючи цю систему, там трохи залишилось. Не можу я ще будувати. Ага, ти тільки летиш. Ну нехай направляйся тоді туди. Що таке? Наказ флотилії скасовано. А чому? А, я ж тобі тут
Я ж тобі тут наказав цей. Тоді переміститися сюди і все, нехай буде. Все, вмикаю час. Зараз подивимося, які в нас будуть події. Так, один з дипломатів сповіщає, що заснував агентну мережу у інопланетян, і керівник резиденції ну це, коротше, дипломат мій, надсилає нам свій перший звіт із держави Рактальська Ліга, ну це рептилоїди оті. Це знаменує створення нашої першої агентурної мережі на території чужинців. Тепер, коли вони зроблять хід, велика ймовірність, що від цього в першу чергу виграють. Тут руки написано, я думаю, ми. Так, добре, а ну зараз я хочу подивитися. Агентурну мережу, кажу ж, створив. Угу. Ага. Так. Ось я бачу рівень впровадження, і він потихеньку зростає. Тобто ми досягнемо наступного рівня через 19 днів. Щоденний прогрес. Максимальний рівень впровадження 50. Агентурна мережа. І ось так вона потихеньку зростає. Що ми можемо? Збір інформації зробити, вартість. Ага. Тобто, які мені дані потрібні? Мені потрібні дані про їхню флотилію, наскільки вони сильні. Тому що такою дипломатією я якби не зможу розпізнати. Так що нехай це буде. Нехай там вони все роблять потихеньку. Подивимось, які дані зможемо потім зібрати. Немає активів. Треба буде над цим ще попрацювати. Це вони не перші, скоріш всього, десь тут ще знаходяться інопланетні створіння, то вже буде трохи пізніше, скоріш всього, що ми їх зустрінемо. Вчений знайшов аномалію, щось в цій системі Вайлдайтара. Постійно, я не знаю, вже стільки всього, часовий розрив знайшли, сліди предтеч знайшли, тепер розбитий корабель знайшли. Це капець. І що там? Невідомий зороліт зазнав аварії на поверхні астероїда оцього, так? У воронці, що залишилося від зіткнення, все ще можна знайти уламки корабля. О, слухай. Я бачу 3-й рівень. Ага, 3-й рівень. І 100 днів ти можеш вивчити аномалію. О, слухай, в нього там фермер поселення з'явилася їжа, якщо він буде лідером. На жаль, йому наразі вже 52 роки. Я не знаю, коли тут помирають персонажі. Якщо він до 70 або 80 років доживе і зможе вивчити всі аномалії, котрі мені потрібно, це буде дуже добре. Ну, вони вдвох працюють потихеньку. Так, досліджуй. Може щось там цікавеньке буде? Давай, пішов. І знаєте, що я хочу подивитися по традиціям? Я хочу подивитися через 13 місяців все. Тоді в нас з'явиться пул лідерів +1. Треба буде подумати, куди використати ще лідера. Або на заснування ще однієї колонії. Ось тут на Сиріусі. Ось тут. Неймовірна краса. Знайшли планету, на якої можна оселитися. Можна буде сюди зробити губернатора. І щоб він завідував саме Сиріусом цієї планети. Ну, якраз буде додаткові ресурси. Тобто треба буде подивитися. А, завжди забуваю. Коротше, в колонії Альфа Центавра, ось тут, де ми зробили, оселились на оцій планетці. Вогники, де вже почали. Є така функція, як переселити. І я б міг би покращити цей адміністрацію покращену, але мені для цього потрібно населення 10. Я подивився, населення, ну, якби зростає, але дуже повільно зростає. Тому може спробувати з землі переселити деяких. О, диви. Шахтар. А як ось зрозуміти? Там техніків не вистачає, якщо вірно пам'ятаю. Так, мені б одного техніка б сюди б і клерка б одного. А також, коротше, одного техніка і ремісника було б добре. Давай, напевно, це і зробимо. Так. Переселити. Ага. Земля Альфа Центавра. Фермер. Ось ремісник. Один. Ага. Один ремісник. А що, вони миттєво зразу? Технік. І клерк. По типу все?
А ну давай. Ага, вони миттєво переселяються. Ого. Доступні блага трохи менше зробилися. Давай, напевно, тоді зробимо це, якби. Якщо вони миттєво так переселяються. Ще 4. Фермер, я не знаю. Давай. Ще одного ремісника. Шахтаря. І скільки там вже виходить? 8. А що на землі виходить? У них тільки мінус блага. 8, кажеш. Я бачу, фермер потрібен. Потрібен фермер і шахтар один. Давай. Фермер. 1. І де там шахтар? Ось. І шахтар. 1. Все. Зараз повинно бути 10. Тут 29. Ну нічого. Так, Альфа Центравора. Угу. 10 людей. І тепер я можу покращити. Давай покращуємо. 400 днів і 600 виходить мінералів. Є. Так, а що ми можемо тут ще додатково побудувати? Давай поки нічого не будемо додатково будувати. Поки що не будемо. Тільки можна енергетичний район побудувати, щоб трохи більше було енергії. Давай ось так. Є. І ми максимально використовуємо мінерали. Все. Добре. Чекаємо, поки зараз щось ще буде цікавенького. Дослідник знайшов розбитий родовоз на цьому астероїді. Є об'єктом нашого вивчення, а якщо точніше, його гравітаційної аномалії, яку досліджує дослідник. Глибоко під поверхню астероїда нам вдалося виявити уламки древнього вантажного зорольота. Судячи з усього, на момент аварії його трюм був заповнений цінною рудою. Тому ми змінили свою первісну оцінку корисності астероїда. Плюс 3! О, плюс 3 до мінералів. Оце так система. Система, так система. Що там вивчилось наш? О! Все, вивчилось розчищення квадратів. Густі джунглі. Нове дослідження, давай. Що нам наразі більш всього потрібно? Місткість флотилії. Від солдатської діяльності плюс 2 шкода армії в обороні. О, слухай. Я, напевно, зараз краще оце виберу. Шкода армії в обороні 33%. Тобто можна буде стати в оборону і просто в нас буде буст 33%, я згоден. Наразі. Поки я не переконаюсь, що вони, якби, для мене є не, ну, якби, союзники, я буду, якби, потихеньку на них так дивитися косо. Бог його знає, що там ті рептилії задумали, всіляке може бути. Тому нехай краще ось так буде. Ще одне дослідження закінчилося, давайте подивимося. Шкода армія. О! І робітники виробництва ресурсів поселення. До речі, переселення на Альфу Центавру мені вирівняло товари масового попиту. І тепер в мене вони йдуть в прибуток, а не в нуль. Це дуже добре. Так, нове дослідження. Що ми тут можемо для себе найкраще зробити? Раз це клятий такий рандом. Може броню забрати, щоб вони, якби, хоча б захист в них був більше. Здоров'я корвета 10%, фрегат здоров'я 10%. А це новенька броня розблокується. Спіратрон. Потужний варіант прискорювача маси. Він використовується електромагнітної котушки для швидкого розгону снарядів. А це що? Шахтарські субсидії. Указ з'явиться шахтарські субсидії. Шахтари
та видобуток рідкісних ресурсів виробництво плюс 50%. Ну я рідкісні ресурси поки не видобуваю, тому... А що там? Фабрика з очищення корисних копалин ще з'явиться, до речі. Продуктивність 6 приблизно. Давай, напевно, все ж таки трохи по військовому підемо. Ось я бачу, вдосконалена обшивка є перша, а є металічна, металокерамічна броня. Давай, напевно, оце поки. На 10%, щоб було трохи сильніше. Так, що там триває забудова? Ну скажи мені, щоб я розумів. Ага, все. Зараз він забудує, і це буде наша система. Все, він закінчує. Дуже добре. Все, тепер ми розширимось цей бік. Дослідник полетів... Це що таке? Це такий пульсар чи що? Детеріс? Ти хто? Зірка? Нейтронна зірка. Це неймовірно щільний залишок зірок, часто з'являється в результаті швидкого колапсу масивної зірки. Коли відбувається вибух супернової, їх діаметр рідко перевищує 10 кілометрів, проте маса в кілька разів більша, ніж у типової зірки класу G. Капець. Я просто що подивився, диви, тут така куля навколо цієї зірки, в цій системі. Краса. Скоріше всього, тут не буде ніяких планет, на котрих можна оселитися. Але все ж так. Хоча може бути дуже багатецько ресурсів після вибуху. А ні, диви, тут небезпека навколишнього середовища. Зниження субсвітлової швидкості. Ха. Слухай, швидкості зменшення. А ось далі можна буде потім полетіти до цієї, невідомо. Добре, я буду мати на увазі. Оці всі бусти, котрі там є, це дуже добре. Їх можна буде використати в бійці. Отут, напевно, треба летіти зараз і колонізувати, поки вони не загарбали цю систему. Треба просто швидше і сильніше розвиватися, щоб ми були. Мені там ще в коментах написали, що до 2230 року може бути напад від когось, може хтось напасти. Тому спробуємо це зробити, щоб ніхто не нападав. Так, ти забудовуй. Видобувні станції, добре, потім наукові будуть. Тобто наукові станції нам тут дадуть плюс 2 до фізичних досліджень і плюс 4 до соціологічних досліджень. Добре. Забудовуємо. А чому тут не забудовано? Станцію такого типу не можна побудувати на орбіті будь-якої планети в цій системі. Чому неможливо ось тут побудувати? Цікаво. Так, дослідник щось знайшов цікавеньке, покритий уламками. Поверхня цього астероїда, ось цього, всіяна металевими уламками. Судячи з усього, більшість з них належать зорольотам різних конструкцій. Угу. Ну, 100 днів, давай, іди, вивчи, може там щось цікавенького знайдеш. Зірка така червона, класу М. Так, червоний карлик живуть дуже довго, а майже не випромінюють ультрафіолетових променів, тому не створюють комфортних умов для виникнення більших форм життя. Зрозуміло, тобто тут нічого не буде. Так, ось тут, ось тут. Коротше, планую, поки я не зустрів нікого, якщо тут насправді ось це все закінчується десь тут, тоді вирощувати свою зоряну державу ось так. Тобто буду йти сюди, потім сюди, потім сюди і потім сюди. Якщо встигну ось тут це досліджу, якщо воно ось тут нікуди далі не йде, тоді зразу сюди. Тобто буду де якби не в досяжності деякі зірки, і я поки їх не вивчив,
просто перекривати кордони якби своєю державою, щоб на майбутнє я міг їх потім собі забрати. Такі невеликі кармани, не знаю, як їх називати, нехай вони будуть. Тут потихеньку відбудовується, цей досліджує, відправив корабель ближче до системи Фел, ось цієї системи Фел Дазір, щоб як тільки з'являться ресурси впливу, зразу тут зробити цей форпост. Зразу зробити форпост. І потім відправляю дослідника десь сюди, щоб він там... зачекай. Ні, давай, напевно, ось там тоді форпост зробимо. Далі дослідника треба буде відправити, щоб він подивився, де їхня там держава, наскільки вона велетенська, щоб ми розуміли. Угу. Ну, коротше, працюємо. Працюємо ось тут навколо них. Що там по дипломатії виходить? До 12 шпигунство поки зросло. Ну, я не бачу ніяких поки дій. Стосунки потихеньку, бачу, поліпшуються. Ага. Тобто, якби в них підозріло до нас відношення, і в нас до них підозріло відношення. Ну добре, то вже таке, як кажуть. Так, треба подивитися, що там той з уламками зараз вивчи, може там щось цікавеньке буде. І астероїд буде чимось багатим, або якийсь буде бустик. Угу. Дослідив дослідник цей астероїд, і що він нам каже? Звалище. Очевидно, в далекому минулому цей астероїд був звалищем. В його слабких гравітаційних колодязях скидалися всілякі деталі техніки і металеве сміття. Астероїд поступово притчгує, я не знаю, притчгує, що це таке, все це до поверхні і без того густої засіяною уламками. Тут навряд чи можна відшукати щось цінне, але видобуваючи станцію могла б зібрати метал. О, давай, нехай буде. Так, у нас з'явилася, по-перше, традиція. Я зразу йду сюди. Зараз я подивлюсь кількість релідерів. Ага. Щось я не бачу ніяких змін. Як було 6, так і залишилось. Там написано було, що якби розмір пулу рідерів +1. Що я невірно зрозумів? Кількість лідерів 6. Повинно ж було стати 7. Добре. Може тут десь в уряді є якісь накази? Ну. Ні, наказів в уряді ніяких немає. Заохочення свободи думки. А що в нас там виходить в раді? Ну, у нас не дуже багато, якби, фонду казів. До речі, завершується суспільство. Зараз у нас трохи більше буде єдності йти. Відбудувалися ці флотилія. Воно поїхало, подивимось. О, а чо дві? А нащо ви на дві розділилися? А як вас об'єднати? Так, зачекай. Це мені не подобається. Так, це флотилія 1. Перемістити, розділити флотилію. Ага. Сюди, чи як? Щось я не розумію, як їх об'єднати, так. Ну давай ось тут управління флотиліями. Навпаки, тобто 7 потрібно ось сюди запхати. Так. Виберіть, перемістити всі. Сюди. Не зрозумів. Добре, зараз я спробую розібратися, як це зробити.
Ох, я і нубик. Коротше, втицяв я з цими флотилями. Що ви думаєте, я знищувати 7 кораблів? Це якийсь просто капець. Зараз я вам покажу, а потім там зустрів ще одних інопланетянів вони. Коротше, ось тут я тицяв, зайшов у флотилію, думаю, а якщо розформувати кораблі, може вони автоматично якось перейдуть сюди до флотилії? Так і натискаю, опа, вони просто всі здикли. Без повернення ресурсів. А потім, після цього, та що сказати, я вперше граю майже цю гру. А потім заходжу і бачу ось тут об'єднати. І все, що потрібно було просто ось так виділити 2 флотилії, натиснути тут об'єднати. Я тицяв зовсім не туди, куди потрібно. Добре, на майбутнє буду знати. Зараз я піду в флотилії. Тепер звідси буду будувати. Замовлю 1. Там вже замовлено 5. Тобто будуть 2 будуватися. Все, ось я замовив ось тут, нехай вони будують. Все. Хто там кого зустріли? Зустріч в зоряній системі Феодазір. У нас стався перший контакт з загадковими чужинцями в системі Феодазір. Ми називаємо їх Тіні, поки не дізнаємося про них більше. Цікаво. Так, це де? Це яка система? Ага, ось ця, котру я хочу забрати. Треба швиденько працювати. Я що тут подумав? Я віддалив мапу зоряну, і виходить, я майже знаходжусь в центрі галактики. Що виходить? Тобто мені можна буде від цього відіграти. Тобто звідси, в центрі, нікого не буде. Тобто можуть бути або ось тут, де я зустрів, тут і тут. Тобто я можу собі ось тут шматки зараз сонячних систем, можна сказати, якби відрізати, і щоб до них ніхто не дістався, крім мене. І 100% я їх потім заберу. Ось це мене ось цікавить, ось такі ось, бачиш, зоряна система, і вона більш нікуди не веде, виходить. Тобто можна буде над такими ще попрацювати, тобто зайняти. Ось тут виходить, як я і казав, ось. Оп, зайняти і туди далі. Я потихеньку починаю розуміти, як швиденько зайняти дуже багатецько території, щоб в тебе було. То вже таке діло. Так, що там у нас? Посла треба призначити. Є в нас один вільний. Ось цей. Нехай працює. Все. Поїхали. Подивимось, може вони якісь теж ворожі будуть. Дослідник знайшов сліди притеч на ось цій планеті. І я, напевно, зараз йому скажу, щоб він дослідив. Він, до речі, вже досвідчений, йому 53 роки, в нього 3-й рівень. І диви, непростий рівень аномалії, 6-й, і він може її вивчити за 246 днів. Сліди притеч. На цьому на гозистому уламку є сліди залишеної стародавньої цивілізації. Давайте в цей раз все ж таки дослідимо, не будемо її залишати. Так, все, поїхав. І я досі не розумію в традиціях, що я невірно вибрав. Ефект розміру пулу лідерів плюс 1. Може я не за той пул лідерів, це мається на увазі, а за пул лідерів ось тут, котрих можна вибрати. Саме з науковців. Тобто 1, 2, 3, 4, 5, 6. Якщо ось так рахувати, їх 6. Тобто 2 найняті і 4 не найняті. Деякі речі все ж таки мені не зрозумілі тут. Добре, то згодом я зрозумію. Щось я ніяк не можу розібратися з цими клятими флотилями. Тобто те, що я натисну, то зовсім інше. То кількість, яка може бути тут в флотилії максимальна. Тобто тут можна зробити ось так. І 20. Тобто я поки не розумію, а може там якесь в нього обмеження є. Рівень навички, все, побачив. 10 він може тільки. Тобто ти можеш тільки 10 ось так приймати. Добре. І що це мені виходить, якби... корабель до цієї флотилії. Це я натискав, нічого воно не будує, коротше. Зараз ще раз відбудую, давай.
1, 2 відбудую. Спробую додати. Так, я нуб. Нуб. Можете так і написати. Ох, нуб, не можете бавитись. Ха-ха. Тому що я не знаю. Так, що тут? Дослідження. О, дослідження у нас. Синій лазер є. Субсидії енергетиків. До речі, у нас щось з енергомережею на планетах коїться. Мені це не подобається. Синій лазер. На Альфі Центаври. Все вирівнялася енергетика. Тепер там дефіцит по їжі і дефіцит по мінералам. Ага. Зрозумів. Тоді давай синій лазер вивчимо. Може якийсь з кораблів покращимо потім. Або створимо свій, там подивимося. Все, нехай так і буде. Ось тут я забудувався. Ось тут знайшов якусь флотилію інопланетну. Я щось дивився. Тут вже форпост відбудований. Все, бачиш? Тобто це вже... Я зрозумів. Це зайнята система. Тоді де мій там цей? Ти рухаєшся сюди. Можеш туди вже не рухатися. Я вже зрозумів, там все зайнято. Рухайся тоді сюди. Ось цю систему вивчай. А я думаю, що там таке? Там, скоріш всього, ще якась цивілізація. Я так думаю. Ну, подивимось. Всіляка може бути. Дослідник дослідив аномалію з предтечами. Ось що він пише. Вультаумська обсерваторія. О, що там знаходилось. Давня Вультамська обсерваторія була виявлена на планеті Бют-Рюс 2. Зоряна система, де знаходиться Бют-Рюс, досить далеко від того сектору галактики, в якому зародилась Вультамська цивілізація. І, що ти хочеш мені сказати, судячи з усього, цей комплекс використовувався в першу чергу для спостереження за місцевими зірками. Ми вивчили всі збережені дані, але так і не змогли розгадати, що ж шукали вультаумці. Вультаумці. Цікаво. Створює особливий проєкт обсерваторія. Що це таке? Обсерваторія, це де? Аномалії. Навички дослідження світів. Це тіні. Обсерваторія. Час вивчення 180 днів. Ось вона. Я зрозумів. Тобто можна зараз відправити його і дослідити. А давай спробуємо, слухай. Де ти там? Корабель. Вийти на орбіту. І зараз натисну, нехай він дослідить. Все, побудувалось ще декілька кораблів, об'єднав я їх, я зрозумів, як це робити, тому будемо далі продовжувати потихеньку нарощувати. Наразі зараз поки 5 корабликів в мене, я подивився, в мене там є... Тобто я будую зараз ось такі кораблики, це Сакай, а ще є ось такі якісь велетенські Фудзі. І я не розумію, чому я не можу поки його відбудувати. Вартість його 252, скоріш всього, треба покращити, напевно, станцію, оцю станцію, яка виробляє їх, тоді може щось буде. Добре, наразі в мене тут, дивіться, тініці. Ми виявили високу активність істот, зазначених як тіні в системі Осур. Та ми вже побачили їхній там фортпост, хоча, наскільки ми можемо судити, в системі немає населених планет. На орбіті центрального світила перебуває якась космічна споруда. Знаєте, там перебуває форпост, і не лізьте туди, ще війна буде. Так, добре. Ну, нехай потихеньку вони досліджують. Що я хотів ще вам показати. Дивіться, як з'ясувалося, тут можна зробити торгівельний шлях між системами. Але для того, щоб його зробити, треба, щоб була покращена ще одна така ось станція будування.
Давайте, напевно, зараз це і спробуємо зробити. Ось і Альфа Центавра станція. Вдосконалити 360 днів. І як тільки торгівельний вузол з'явиться, спробуємо налагодити торгівлю між Землею і Альфа Центаврою. Хочу подивитися, наскільки це вплине на економіку. Коштує, звісно, це сплави, ну нічого страшного. Піду, напевно, замовлю ще 2 кораблики. Він максимально може скільки? 10 корабликів. Ну, якщо це маленькі кораблі, корабельня, торговий вузол. Ага, все я побачу. Тобто там треба теж буде торговий вузол відбудувати. Тобто кожне покращення відкриває комірку. А споруди житловий відсік. Угу, все зрозумів. Так, армія. Армія це коли на цей, як його, на планету висаджуватися. Так, я будую ще 2 корвети. 1, 2. Ну, якраз відбудую і вам покажу, як я об'єднав. Хоча, ну, ви, напевно, знаєте, як це все зробити. Хоча, може, деякі перші бачать цю гру і не бачили нічого. А предтеч вивчається, залишилось 44 дні, так що зараз подивимося, що він там вивчає в обсерваторії. Мені аж цікаво. Може, якийсь буст буде. Все, завершив він археологічний проєкт. Археологічні розкопи на планеті Бітріус 2 допомогли виявити невеликі зображення на одній зі стін в малому залі обсерваторії. Судячи з усього, тут зображені сузір'я, як вони виглядають в рідному світі, вольтаумців. Нашим астрономам не вдалося ідентифікувати конкретні зірки, ну зрозуміло, але ми будемо мати на майбутнє, що вони десь є. І що нам за це буде? +1 виявлено вольтамський артефакт. Артефакт? Вольтамський артефакт. Отримано ресурси фізичне дослідження. О, це що, куди? Те ось сюди зараз в фізику, в синій лазер впаде. Ану, 62 місяці і... Бах! 33. Мені цікаво, що тут за артефакт. Я бачу, ось тут десь є. Реліквія. Я думав, якийсь артефакт. Ринок. Не зрозумів. Так, ці трохи потихеньку. Що там наші шпигуни? Так, розвіддані 21 і потихеньку покращуються відносини. Якщо в нас є лише у пересадковій розвідуванні про їх дипломатичні пакти. О, диви. Це добре. Тобто ми про їхні дипломатичні пакти знаємо. Ну добре, потихеньку там шпигунська мережа буде зростати. Так, значить сюди я більше вже досліджувати і будувати не можу. Тобто я можу тільки ось сюди йти. Треба буде зараз швиденько подосліджувати. Це вже мої системи, сюди ніхто не зайде. І треба ось сюди і тут подосліджувати, щоб зайняти оцю на майбутню територію. Де там дослідник? Дослідник зараз тут. Далі потім я його сюди відправлю. Так, другий дослідник знайшов аномалію. Дивіться, як виглядає система. 2 кільця астероїдів. Естереон. Як показали наші прилади, цей об'єкт випромінює якийсь дивний сигнал. Це тривало всього мить, тому не можна включати якийсь раптовий збіг обладнання. Однак тут можна критися і щось інше. І якщо буде час, цим варто зайнятися. 84 дні. Рівень аномалії ртутний. Давайте подивимось. 84 дні це не вже так вже і багато. Так, систему досліджено. Це де? Ага, ти дослідив систему. Сюди вирушай. Хоч би тут нікого не було, хоч би нікого не було. Зараз подивимось, що ось тут ще знаходиться за ресурси. Тут я бачу 3 планети, котрі можна буде потім терраформувати. Поки все добре. На Альфі Центавр поки продовжується будівництво, розширення. Хочу подивитися, дивіться, бачите, вона зараз ось така маленька, я так розумію, вона збільшиться.
Цікаво подивитися, коли вони збільшаться, яка вона буде. О, дивіться, в уряді закінчилась програма, я в той раз не показав. І тепер можна зараз розпочати. Тобто у нас буде щомісячно йти єдність. Ну зараз подивимось, диви. Плюс 76 і... Не бачу, щоб запрацювало. 10 років, 40% написано, що буде йти. Не зрозуміло. Добре, давайте зараз оберемо наступну програму. Ага, тобто безмежні можливості я вже не можу обрати, тому що бачиш, що вона відкочується до 2232 року. Ці закриті. Що нам доступно наразі? Схвалення фракцій, а це ще? Зростання поселення через еміграцію, об'єми торгівлі. Оце давай мені. Зростання поселення через... Давай. 10 років. Через 10 років якраз це мені буде те, що треба, щоб я міг швиденько розвивати свої поселення. Ну що ж, дослідник дослідив аномалію, котра була на ось цій планетці, і це капець, це робобункер. Тобто, бачиш, тут якби і аномалії кожен раз різні. Ми відстежили незвичайне електромагнітне випромінювання, що йде з секретного підземного бункера. А хто ж там може бути? Підземний секретний бункер на планеті Естраон 1, в якому ховається мегакомп'ютер розміром з бойовий корабель. Ого. Наші дослідники підозрюють, що він міг би перебувати там протягом декількох тисяч років. Странно вирішуючи одну дуже складну проблему, природа якої нам досі не зрозуміла. Коли екіпаж корабля намагався налагодити контакт з комп'ютером, вони виявили, що цей комплекс, який здавався занедбаним і незахищеним, насправді має систему безпеки під керуванням штучного інтелекту, вищою метою якої, схоже, була необхідність підсмажити будь-яких відвідувачів заживо. Після того, як екіпаж здолав штучний інтелект, капець, оце в них там пригоди. Той відправив повідомлення невідомому адресату. Так, і в нас є декілька виборів. Розібрати мегакомп'ютер на частини. Ми отримаємо 100 сплаву, 50 пилинок, 50 газу, чи кристалів, я не знаю, що це таке. Використовувати його для прискорення власних досліджень. Інженерне дослідження щомісяця 10%. Ще 10%. Я не скажу, що 10% це дуже багато. І останнє, нехай продовжує свої таємничі розрахунки. Це мені додаткова єдність буде. Інженерні дослідження щомісяця. А, вони на 10 років. Ну і що обрати, як кажуть, якщо я навіть не знаю. Маяк свободи. Може, нехай як дослідження для нас попрацює. Нехай дослідження як для нас попрацює, ну розбирати я точно його не буду. Все є. І що воно дало мені? Соціальне дослідження плюс 36. Трохи збільшилось, виходить. Є. Так, я бачу, в мене є вплив. Треба його наразі використати. Ось тут поки нікого немає. Щоб тут сюди побудуватися, це дуже далеко. Давай, напевно, в першу чергу, ось де є ресурси, багатецько. Відбудуємо тут ще один форпост за 75. Ось так. І нехай потихеньку будується. Так, що там на Альфі Центаврі? Ага, я не бачу. Тобто ще покращується. 115 днів покращення буде йти. Добре, на цьому я поки буду завершувати. Потихеньку флотилію ми все ж таки почали підіймати. А, до речі, давайте зараз подивимось. Там 2 відбудувалось. Да, відбудувалось 2. Ось. Диви, як просто ось так виділяєш і просто ось тут натискаєш об'єднати.
Бах. І все, і вони об'єднуються. І тепер у мене ось така флотилія. Невеличка поки, але вона є для якогось захисту. Тоді будемо вже нарощувати сили. Може там об'єм торгівлі будемо нарощувати. Торгівлю, напевно, вже будемо в наступній серії намагатися нарощувати. О, диви, збільшилось. О, воно все збільшило, диви. 10%, 32, 36, 32. Тобто в мене дослідження зараз швидше підуть. Цікаво, ми бункер знайшли. І наскільки це? 25, 32, 53 місяці. Ну, це все одно довго вивчається. Хоча навіть з тим, що бусти йдуть невеличкі. Дякую тобі за перегляд. Зустрінемося в наступній серії. До побачення.